Де весело, цікаво, де лине щирий сміх, і дівчинки пустунки чекають вас усіх. Завжди про щось новеньке вам Оля розповість. Я лоце без шкетунка, малят розвеселить. Привіт, Яло. Привіт, Олю, та привіт, друзяки. А ти любиш мультфільми? Так, звичайно. А які саме? Я, якщо їх почну перечислювати, то ти скоріше заснеш, ніж дослухаєш до кінця. Ну, гаразд. А коли ти щось робиш, ти робиш це із захватом чи так? Ну, Олю, що в тебе такі за запитання? Ну, гаразд. Давай пограємо. Я буду підспівувати, а ти відгадай, що за пісенька. Домовились, я готова. Говорят ми бяки-буки, как виносит на земля. Дайте, что ли, карты в руки, погадать на короля. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, погадать на короля. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, эха! Знала цю пісеньку, вона із мультфільму «Бременські музиканти». Правильно, молодчинка. Правильніше не буває. Yes! А ти знала, що композитор Геннадій Гладков відмовився писати музику до мультфільму без кохання? А як це? А так, він хотів, щоб у мультфільмі була історія про принца і принцесу. І тоді завдяки цьому вдіювали і принцесу, а потім і короля, і наші бременські були справжнім відкриттям. І прем'єра, до речі, мультфільму відбулася у 1969 році. Ого, то це у цьому році бременським музикантам виконується 44 роки! Так, правильно! Уявляєте собі, це мультфільм, який любило не одне покоління глядачів, а можливо і ваші батьки, і навіть дідусі та бабусі. Думаю, вони полюбляли цей мультфільм за незвичайні і веселі пригоди бременських музикантів. Трубадура, кота, собаки, півня, осла, які подорожували і співали такі цікаві та веселі пісні. Час від часу, здійснюючи подвиги і про створення мультфільму, розповів поет Юрій Ентін, який вважає бременських музикантів своєю першою великою успішною роботою. За його словами, режисер Інеса Ковалевська у той час мріяла поставити великий мультфільм, де були б одні пісні, і поет відразу запропонував бременських музикантів. Проте казку братів Грім автори визнали нудною і маленькою. Тоді Ентін зустрівся з артистом і письменником Василем Лівановим і показав йому пісню «Розбійники», яку поет написав відразу ж, коли перечитав казку, і яка, звичайно, увійшла потім до мультфільму. І Ліванов, якому сподобалася пісня, відразу почав працювати над створенням мультфільму. До компанії бродячих музикантів тоді і вирішили додати і трубадура. Робота закипіла і просувалась дружньо і дуже весело, як і наш мультфільм. Так з'явилися бременські музиканти, сказав Ентін. У мультфільмі співали знамениті музиканти Муслім Магомаєв і Олег Анофрієв. Мабуть, успіх перевершив усі очікування. Так, це правда. О, давай заспіваємо нашу улюблену пісеньку. Давай. Нічого на світі лучше нету, чим бродіть друзям по білу світу. Тим, хто дружен, не страшні тривоги, нам любые дорогі дороги. Нам любые дорогі дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла, є-є-є-є-є. А зараз ми за нашою традицією подивимось мультик.